Показати результат. До цього прагне кожний спортсмен. Виграти якомога більше медалей на цьогорічному чемпіонаті України з рукопашного бою для наших бійців принципово. Особливо для вихованців Хмельницької спортивної підготовчо-міліційної школи «Самсон Право». 2016 год для школы «Самсон Право» является юбилейным годом, так как нам исполняется 20 лет. И мы попросили провести у нас непосредственно в Хмельницкой области такое интересное мероприятие, как чемпионат Украины по рукопашному бою. До весни ще є час, і спортсмени його дарма не гають. Днями взяли участь у міському чемпіонаті з рукопашного бою. Він відбувся в 4 розділах – ката, ката зі зброєю, легкий контакт і дозований контакт. Його учасники і змагалися, і отримували нагороди. На перших змаганнях цього року були відзначені найкращі спортсмени 2015-го. 22 лучших спортсмена, то есть в возрасте 6-7 лет, 8-9, 10-11, 12-13, 14-15, 16-17 и 18+. И хочу отметить, у нас одна девочка, Кананчук Катерина, которая взяла первое место среди практически 250 человек, которые были участниками рейтинга. Она набрала 800 чем-то баллов, то есть практически она выступала во всех соревнованиях, которые были в 2015 году, и очень большое количество имеет призовых мест. Из них она практически 15 первых мест. И является чемпионкой мира в этом году по военно-спортивной хоборе. На втором месте Катурга Валера и на третьем месте Кшижинский. А на 14 лютого заплановані ще одні змагання. У Хмельницькому відбудеться відкритий обласний чемпіонат з рукопашного бою. Традиційно його присвятять Дню виводу військ із Афганістану. Ці змагання проходять вже більше 15 років. Ми разом з афганцями проводимо эти соревнования для поддержания такого патриотизма наших детей. Вот, там будут тоже две версии, будет легкий контакт и дозованный контакт. Уже изъявили желание приехать из Житомира 3 команды, из Одессы 1 команда, из Луцка 1 команда. Ну и ждем остальные команды, которые с нами сотрудничают. Організатори прогнозують, що у цих змаганнях участь візьмуть щонайменше 200 спортсменів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.